Нова зустріч у рамштайнському форматі. Завтра, 20 липня, Пентагон організовує нові переговори щодо військової допомоги Україні. Чого від них чекати і які потреби у Києва на цьому етапі війни? Про очікування від зустрічі із Вашингтона розкаже Дмитро Онопченко. Коли на військовій базі у німецькому Рамштайні уперше зібралися представники більш ніж 30 держав для того, щоб, пам'ятаєте, обговорити поставки зброї Україні. Тоді мало хто з них думав, що це може бути постійний формат. Але зараз Вашингтон намагається проводити такі перемовини практично щомісяця. По черзі, то віртуально, то особисто. Ну і зараз черга віртуального формату – розмови через інтернет. Приблизно ось так, як під час минулої зустрічі через Zoom-конференцію. Будь ласка, вимкніть свої мікрофони до моменту. Це приклад саме цього. Вимкніть свої мікрофони. Також пам'ятайте, це спеціальне посилання в Zoom-і, тому запис не дозволений. З американського боку у розмові бере участь незмінна трійка, сам міністр оборони, керівник комітету начальників штабів генерал Міллі, людина, яка постійно в контакті з Києвом, і заступниця міністра Лора Купер, чиновниця, що відповідає за взаємодію з Україною. Зокрема, всі запити на поставки зброї проходять через її відділ. З українського боку це також традиційно. Вітчизняний міністр оборони Резніков, який вже вкотре відкриватиме зустріч Рамштайнської групи, доповіддю про ситуацію на фронті та головні загрози. Інформація не публічна, тільки для союзників, тому і максимально відверта. Ну а далі вже буде дискусія, як можна реагувати на ці поточні, найбільш актуальні загрози. І яку зброю для цих завдань може надати Захід. За даними з дипломатичних джерел, Україна зараз просить зосередитися на важких озброєннях і надати їх стільки, щоб забезпечити кількісну перевагу і закінчити війну до кінця року. Це стратегічна мета, яку декларує зараз офіційний Київ під час зустрічі високого рівня. Друге, що потрібно зараз не стільки на фронті, скільки для захисту міст, сучасні системи протиповітряної оборони, щоб не повторювалося таких трагедій, як у Вінниці. Це теж першочергове прохання України до країн з Рамштайнської групи. Зробити небо безпечним, дати стільки систем ППО, щоб прикрити щонайменше Київ та ще кілька великих міст. Чому цей формат виявився таким успішним? Так ще й тому, що частково європейські країни просять Штати надати їм щось на заміну тому обладнанню, яке вони згодні передати Україні. Раніше все це треба було погоджувати окремо. Плани, логістику, можливості. Ну а зараз, онлайн чи особисто, питання вирішують одразу з усіма. Що ще постійно роблять Штати, так це запрошують приєднатися до цієї групи нові країни. Кажуть, навіть якщо вони поки що присутні лише віртуально, навіть якщо не надають свою зброю, це все одно формування коаліції спільного фронту. Групи держав, яка демонструє підтримку Києва та ізоляцію Москви. Отже, Рамштайн несподівано став майданчиком, де говорять не тільки про зброю. Хоч він і об'єднує військових, до четвертої зустрічі групи підтримки України її тематика вже переросла лише запити на озброєння, фінанси і логістику. Із Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Індар». Марафон. Єдині новини.